Закарпатські міліціонери поїхали на схід України захищати кордони держави. З Ужгорода до зони бойових дій урочисто відправили більше 60 правоохоронців. Побажати успіху захисникам вітчизни прийшло чимало людей, серед яких представники громадської ради при УМВС, активісти Євромайдану, рідні і близькі хлопців. Сьогодні понад 200 закарпатських міліціонерів несуть службу на сході України. Справжня чоловіча робота – захищати батьківщину. Я гордий, що я десь очолюю цей загін і сам виїжджаю на схід для несення тих задач і виконання тих задач, які на нас покладені. Хочу побажати хлопцям, щоб вони з честю виконали свій обов'язок, повернулися живі, здорові, щасливі. Людська природа така, що нічого так людей не об'єднує, як біда. І на даний момент найкращі якості людей проявляються, коли вони попадають в біду. У хлопців буде можливість проявити власний авторитет, проявити власну мужність, об'єднатися зброєю в руках в непростих умовах. В селі Квасово на Берегівщині відкрили алею героям України. 100 сакур та 50 червоних дубів мешканці села висадили, аби вшанувати загиблих активістів під час драматичних подій на Київському майдані та військовослужбовців, які беруть участь в антитерористичній операції на сході України. Також на алеї встановили меморіальний камінь. На жаль, от так сталося, що до цього дня ми підійшли, і в нас сьогодні герої загинули не тільки на Майдані, у нас гинуть люди і на сході України. І алея, вона повинна була називатися Алея Небесної Сотні, сьогодні вона називається просто Алея Героїв України. Висели ми тут сакури, знаєте, символ Закарпаття. До речі, сакури ми висадили дві такі алеї, одна в Івано-Франківській області висадили і одна тут. Збереження цієї алеї, догляд за нею от буде за громадою села Квасово. З вівторка в Україні значно подорожчала вода. Тарифи на водопостачання зросли в середньому на 84%. У Нацкомісії з державного регулювання у сфері комунальних послуг таке здорожчання пояснюють збитковістю майже усіх комунальних водоканалів. Незахищені категорії населення, як і раніше, зможуть скористатися пільгами і субсидіями. А середньостатистична сім'я з двох чоловік, згідно з розрахунками, платитиме щомісяця приблизно на 40 гривень більше. Перерахунок тарифів зробили у кожному регіоні окремо. Тарифи на централізоване водопостачання і водовідведення – 11 гривень 84 копійки за 1 куб води істоків. Це з ПДВ. Цей тариф буде єдиний для всіх абонентів. Тобто, якщо у нас раніше було населення, бюджетні установи та юридичні особи, то зараз, згідно цієї постанови, встановлюється єдиний тариф. Він буде для всіх трьох категорій. От 11 гривень 84 копійки. Трохи більше 40 тисяч гривень платитимуть українським жінкам за народження дитини, незалежно від того, перша це вагітність, друга чи третя. Відповідний закон набув чинності 1 липня. Разом із уведенням уніфікованих виплат на немовля, урядовці скасували допомогу по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Після народження маляти одноразово виплачуватимуть 10 тисяч, решту грошей протягом наступних 3 років – 860 гривень на місяць. Слід зауважити, що діти, народжені до 30 червня, отримуватимуть допомогу за старим законом. Як в центрі Ужгорода повинні проводитись земляні роботи, аби нікому не заважати? Наразі двома ужгородськими набережними та площею Театральною пролягає траншея. Закарпаття Обленерго переоснащує кабельну лінію і просить виконком дозволити роботи ще на 3 тижні. Дозвіл дали, але попередили, за кожен день прострочки підприємство будуть штрафувати. Вони просять продовжити з 4 липня по 23. На сьогоднішній день Київська набережна в межах зеленої зони відновлена, кабель прокладений до пішохідного мосту, не відновлена, засипана, і буде проводитись відновлення Київської набережної. Питання відновлення – це важке питання. Це не тільки утрамбувати землю. Якщо ви бачите, Підгірна, ми заасфальтували, вона сіла через півроку. Я думаю, що це реальний термін. Відновлення – це реальний термін, коли усядеться земля, буде засипана подушка, заасфальтовано – це реально.
Влада продовжує контролювати несанкціоновані літні тераси та карати підприємців-порушників. Розглянули також питання терас у різних частинах міста, передусім у старому центрі, де подекуди підприємці просять дозвіл на півсотні квадратних метрів під терасу. Поки немає єдиної схеми розміщення терас, муніципальна міліція накладає штрафи у 1700 гривень. За тиждень складають близько 30 адміністративних протоколів. Ми плануємо, щоб в новому положенні, яке про тераси вже на наступний тиждень, воно вже розроблено на 100%, і там прописана норма приблизно, тобто за нормами площа тераси не може перевищити більш ніж 2 рази торгову площу закладу всередині. За останню адмінкомісію 10 тисяч по терасам наклали. Ну, це при тому всьому, що за весь минулий рік вся адмінкомісія за всі види порушень міської ради на 100 тисяч тільки наклала. Тобто за одну адмінкомісію практично третину року покрили по штрафах. Як повідомили на поштовій, у місті триває збір коштів на допомогу військовим. Незабаром інформацію про рахунки для благодійних внесків мають розмістити як соціальну рекламу на вільних білбордах по всьому місту. Завершилась основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Цьогоріч в області діяло 18 пунктів тестування в Ужгороді, Мукачеві, Виноградові та Хусті. Під час проведення ЗНО громадські спостерігачі не помітили суттєвих порушень. 14 тестових робіт анульовано через виявлення у школярів заборонені технічні засоби. Такі абітурієнти повторно зможуть скласти ЗНО лише наступного року. Окрім цього, до Українського центру оцінювання якості освіти за результатами тестування абітурієнти подали 2 апеляційні скарги з Ужгорода та Хуста. Їх розглянули, але не підтвердили. Основною такою, я б сказав, неприємною новацією цього року стала якраз наслідок подій в Донецькій та Луганській області і Криму, ми, в результаті якого ми маємо набагато ширшу додаткову сесію. Другою новацією було проведення в одну сесію тестувань з історії України та математики, які, нагадаю, в минулі роки проходили в 2 сесії. Третя новація була, і вона більше стосувалася України, Закарпатської області в меншій мірі, це стандартизація процедури використання металодетекторів на пунктах тестування. На Закарпатті розпочалася додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання. В основному тестуванні взяли участь майже 90% тих учнів, що зареєструвалися на ЗНО, а це майже 7 тисяч. Решта не з'явилися або через хворобу, або через навчання за кордоном. Відтак усі, хто мав поважну причину, розв'язують тести під час додаткової сесії. У середу абітурієнти складали фізику, на черзі російська, українська та іноземні мови. Додаткова сесія триватиме до 15 липня, тоді учні складатимуть хімію. Загалом у додатковій сесії тестування братимуть участь близько 300 учнів. Є серед них і діти зі сходу України, зокрема з Луганська та Краматорська. На проспекті Свободи в Ужгороді встановили із півсотні смітників, кожен з яких коштує 280 гривень. Урни закупили за кошти місцевих підприємців, які витратили на облагородження вулиці близько 14 тисяч гривень. Таким чином вони прагнули спонукати всіх небайдужих ужгородців долучитися до вирішення сміттєвих проблем обласного центру. Керівництво ж міста сподівається невдовзі встановити урни по всьому Ужгороду. Загалом я планую встановити 150 урн у місті, тобто щоб ми охопили всі такі магістральні вулиці, починаючи від проспекту Свободи і Швабської, закінчуючи вулицею Легоцького в спальному районі. І якщо будуть пропозиції, ідеї, де ще їх можна встановлювати, будемо розширяти ареал. Поки що будемо рухатися на Швабську, Минайська, Грушевського, Легоцького, Заньковецька, Капушанська. Тобто ті вулиці, де якраз великий рух населення, де люди постійно ходять. Блокпост. Авто, що прямує через військових, а вже за кілька хвилин вибухи, гарматна черга, стрілкові залпи. Атаку відбили, життя врятували. Олексій сьогодні зіграв роль сепаратиста. Каже, ворогом бути важко, але військовий наказ виконали. І хоча це навчальна програма, боєприпаси справжні. Ворогом бути завжди тяжко, я вам чесно скажу, але це вже тактичні завдання, наработки, це вже ми будемо потім в своєму кругу обсуждати, тому що помилки є завжди, і зато треба вчитися, щоб помилок чим далі, тим менше було. Застосовувалися гранатомети РПГ-7, застосовувалися АГС-17 «Плам'я», стрілкова зброя,
яка є на озброєнні цього взводу. Наші військові застосовують, це точно така зброя, яка знаходиться на озброєнні українських збройних сил. Майже місяць 400 військових проходили бойове злагодження на полігоні. В умовах, наближених до сходу, відпрацьовували бойові задачі. Близько півсотні мобілізованих добровольців уже за тиждень-два відправляться у гарячі точки України. До війни готувалися усім миром. Хто гроші жертвував, хто посильну допомогу надав. Дядя Юра, респект. Тобі ж дали люди. Снайпер може робити функцію як не тільки як вбивати, а як і дозорний. Тобі ж моє діло замаскируватися, щоб мене не побачили, і робити свою викинути задачу, яку поставить. Тобі ж він допомагає бути менш щоб мене не побачили, якби. Ну, якщо тепловізор, то він не спасе. Ну, якщо для ока, там, навіть для бінокля або ще щось, то можна сховатися. Нині військові прохають про конкретні речі: бронежилети 5-го класу, прилади нічного бачення, спеціалізовані камуфляжі, спальні мішки, засоби особистої гігієни. Усе необхідне збирають в області. Райдержадміністрації, голови міських рад, начальники відомств і установ наразі зібрали понад 1 200 000 гривень. Кошти поступають чи не щогодини. Відтак, аби правильно ними розпорядитися, створили робочу групу, яка куруватиме питання освоєння грошей. Уже за робочою групою наглядатиме спеціальна комісія. Так, сподіваються, гроші витратять за призначенням. І виключно на потреби військових. Це перша військова частина, яка за новітню історію України сформована в нашій області. Ми все починали з нуля. Я вдячний всім тим людям, всім тим меценатам, які відгукнулися на цю потребу. І ми сьогодні з упевненістю можемо сказати, що батальйон готовий до виконання завдань за призначенням. Солдати, що залишаться на Закарпатті, дислокуватимуться у Мукачеві. Керівник краю, побувавши у казармах, пообіцяв військовим із попередньо виділених обласною радою 5,5 мільйона гривень частину спрямувати на проведення капітального ремонту санвузлів і побутових приміщень. Частково проблеми треба рішити з дахом, і треба вирішити першочергову проблему, як на мене, це є проблема гігієнних приміщень, тобто це є душові, це є туалети, і вони практично, скажімо, відсутні там в жахливому стані. Я вважаю, що це першочергові потреби, які потрібно, скажімо, вирішити для того, щоб після того, як батальйон буде дислокуватися в казармах, мав належні умови для проживання. Їх кількасот, і вони готові. Готові до війни, до розлуки з рідними, до втрат. Але зізнаються, навіть дорослому вояці справді страшно йти під кулі. Олег Тищук – професійний психолог. Ці навики йому неабияк згодились, особливо спілкуючись із товаришами. Каже, без підтримки рідних і любимих тут не обійтись. Опісля особистого захисту – це найголовніше, чого потребують військові. Морально-психологічне состояние – саме перше. Саме індивідуальна підготовка самого чоловіка. Тобто це саме перше, що необхідно кожному бойцу нашого батальйону і взагалі кожному бойцу вооружених сил мира. Більшість людей, бойців, які сьогодні приймали воєнну присягу, вони от сьогодні починають це все осознавати. Тобто з нашою допомогою, не тільки з моєю допомогою, а з усіма офіцерами, які служили, які прийшли, ми завжди раді поділитися навіть, скажімо, останній крошки хліба. Солдати укомплектовані, пройшли бойове злагодження, отримали додаткові елементи захисту. Їм від 19 до 50 років, але вони працюють чітко, як один. Поза камерою командир зізнався, що найважче було їх організувати, адже більшість із них пройшли строкову службу 10 і більше років назад. Наразі батальйон чекає на 10 бойових машин. Аби навчитись діяти із важкою технікою, солдатам потрібно ще зодні 10, а далі без вагань на схід. За кубометр води киянин платить 6 гривень 22 копійки за місяць, львів'янин – 7,98. У сусідньому Мукачеві вода коштує 7,43, в Ужгороді – 11 гривень 84 копійки. Національна комісія регулювання енергетики за поданням водоканалів затвердила нові тарифи на водопостачання та водовідведення. З 1 липня вони вступили в дію. Ужгородці підрахували витрати на комунальні послуги за поточний місяць і прийшли з протестом під стіни водоканалу. Послуги дуже погані. Ми з кругом поставили ці фільтри, тому що вода брудна, страшенно брудна. І я не бачу тут ці 6,78, то вже був завищений тариф. Уже. Пенсії ж у нас нижчі, як у Києві. Добре, що комунальні вищі. Питання в тому, що треба взяти якість води, постачання води по графіку чи цілодобово, і тоді вже можна зводити, але вона на 12 гривень все одно не потягне.
Чим обґрунтована нова ціна за послуги, які нікого не задовольняють? На що комунальне підприємство витрачає гроші абонентів? Чому водоканал не контролює наявність лічильників? Як збирається розраховуватися з боргами? Та навіть яка офіційна зарплата керівника? З такими запитаннями люди звернулися до директора підприємства Юрія Омеляненка. Зарплати не повишались. Не получают люди у вас, ремонтники, по 17 тысяч гривен. Ладно, вот тут они, бо они работают, они держат на своих плечах это все. Понимаете? Все, вот пожалуйста, людей интересует, что за эти деньги, что вы получали, самый дорогой тариф в Украине был, что вы сделали? Мають бути кругом стояти лічильники. І ті, що мають басейни громадні, і 8 платять, що 8 кубів вони лишать, і фонтани ще є, і вони платять. Тому що там бабулька приписана. Значить, дорогі мої, всюди має бути лічильник. Чи ви ініціювали, чи це правда? Чи вони самі взяли і вирішили підняти? І що ви зробили для того, щоб відстояти стару ціну і не дати підняти аж настільки? Підвищення ціни на електроенергію, паливно-мастильні матеріали, застаріла техніка, яку треба постійно ремонтувати, і величезна сума боргу підприємства. Саме цим пояснюють новий тариф у водоканалі. Согласно даним бухгалтерії, на сьогоднішній день загальна сума боргу 14 мільйонів – це заборгованість. Із них 7 мільйонів – Каратнянська сільрада. Підприємство отримало з бюджету, іменно з бюджету, 580 тисяч за 10, 11, 12, 13, 14 год. Значит, для сравнения, на сегодняшний день тариф на электроэнергию уже гривна 42. Хотя вот в новом тарифе он предусматривался гривна 36. Уже на сегодняшний день, на июль месяц, для предприятий гривна 42. Когда принимался тариф в 2009 году, електроенергія була заложена в тариф 70 копійок. На найближчій сесії міської ради комунальному підприємству «Водоканал» мають збільшити статутний фонд і надати державну дотацію на майже 5 мільйонів гривень. Після того проведуть повний аудит підприємства, аби перевірити усі його надходження та витрати за минулі роки. Є ще дуже багато питань, в них треба розбиратися. Плюс подана скарга до антимонопольного комітету, в інспекцію по цінам. Так само ми отримуємо від них відповіді. Буде проведена відповідна перевірка. Ми отримуємо ще документи, на підставі яких робились розрахунки. І тільки тоді можна казати якусь остаточну думку. Пікетом водне питання не вирішили. За тиждень в Ужгороді організують громадські слухання за участі самих споживачів послуг водоканалу, його керівництва та влади міста. Ти його знабжаєш кислород. Дивіться, пору кругу. Так, ну вже. Це вже буде діло. Потім дивіться, ставите собі ту умовно сюди щелочку і пошарово намотуєте жгут. Пошарово. Красиво. Один на другий лягає. Перший тур, коли це наложили, має бути видно, що кровотеча стихла. Штучне дихання, масаж серця та зупинка кровотечі. Перші три навички, якими треба володіти досконало, коли йдеться про порятунок чи чиєгось життя в бойових умовах. Саме цьому присвятили чергове заняття з бійцями Закарпатського батальйону територіальної оборони. Солдати зізнаються, як діяти в екстремальних ситуаціях, уявлення мають, але потренуватися зайвим не буває. Те, що цікаво для себе побачити, таке, спробувати, як воно на самому разі буває, там, чи вся треба бити. Це може врятувати тому життя. Так, звісно, дізналися нового, багато чого нового, дізналися і тут, і взагалі в батальйоні. Є які люди, є обучені, які обучають людей, показують, як потрібно вестися в бою, в інших ситуаціях. У зв'язку з тим багато чого дізналися нового. Базові правила польової медицини мобілізованим пояснюють спеціалісти Центру екстреної медичної допомоги та обласної лікарні. Заняття проводять регулярно, аби ази медичної підготовки пройшов весь склад батальйону. Знайомлять із найбільш розповсюдженими видами травм та ситуаціями, які можливі у бойових умовах. І штучний масаж серця, і накладування жгута, і зупинка кровотечі, і мобілізація, вона потребує такої предметної роботи, тому що побачити і розказати це неможливо. Бачу, що в солдат є непоганий інтерес до цього, деякі дуже великою цікавістю роблять
тим більше вони розуміють, що якщо вони ці питання не зможуть відповідно освоїти і провести, то вони будуть втратити життя просто-напросто або сам, або особисто людина, яка буде біля нього знаходитися. Наступного разу бійців навчать користуватися медикаментами польової аптечки, складом та особливостями препаратів. Крім того, регулярно проводять тренінги на психологічну стійкість та витримку в екстремальних умовах.